У Волинській облдержадміністрації обговорювали план перспективного розвитку області на 2019-2021 роки. На початку особливими відзнаками нагородили почесних волинян. Митрополит Луцький і Волинський Михаїл вручив голові облдержадміністрації копію томосу про автокефалію Української православної церкви. Олександр Савченко подякував владиці і відзначив, що на Волині громади переходять до ПЦУ швидкими темпами. У нас 101 громада повністю правильно оформили всі документи і ще 20 зайвим дооформляють документи. Із піднесеної ноти перейшли до слухання основного питання. Директор департаменту економіки Ігор Чоліпа розповів, розглянули більше 700 пропозицій і виділили основні напрямки розвитку області. В планах – створення масштабного індустріального парку «Коваль» в селищі Черкаси. Це створення елеватора, цеха по виробництві борошна, заводу з виробництва макаронних виробів, логістичного центру, холодильника для зберігання ягід, заводу по переробці цих ягід. Самим тим, що планується зробити великим в цьому індустріальному парку, це створення митно-логістичного центру. На сьогоднішній день в області поставлено керівництвом завдання перетворити область на логістичний хаб. Ігор Чоліпа підкреслив, волиняни мають унікальні місцини з культурними пам'ятками – Олика та Колодяжне. І там можна розвивати історичний туризм. Окрім того, каже посадовець, в області є чимало рекреаційних пунктів, які можуть стати візитівкою Волині. І зауважив, що ніхто з інвесторів не прийде вкладати гроші в туристичні проекти, якщо не буде розвиненої екологічної інфраструктури. І над цим теж працюватимуть. Але в пріоритеті зараз – ремонт доріг. Капітальний і поточний ремонт наступних доріг на місцевого значення. Якщо ми говоримо по роках, то це буде за три роки разом 445 кілометрів, комунального значення 621 кілометр і державного значення 162 кілометри. Ще один великий проєкт, який пропонується до виконання в області протягом цих років, це будівництво нового автовокзалу в селищі Струмівка. Низку проєктів планують спрямувати на розвиток сільського господарства. Кажуть, що не залишать без уваги і соціальну сферу. У селах будуватимуть школи, дитсадки та амбулаторії. Також планують спорудити 50-метровий басейн у селі Липини та багатофункціональний палац спорту у селі Буратин. Заплановано багато, однак посадовці закликають волинян пропонувати і свої ідеї.